16-та година на ефірному годиннику. Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Добрий день. Візок із дитиною здуло шквальним вітром, спірся прямісінько у море. Це сталося у понеділок в день в Аркадії, повідомив одесит Василь Бушаров на сторінці Фейсбук. Рятувати малюка одразу кинулася мати. Вона стрибнула у воду просто в одязі. На щастя, поруч проходив хлопець, який врятував і малюка, і жінку. Ветер был такой силы, что коляску с ребенком сдуло с пирса. Мама прыгнула за ним следом. Думаю, что если бы не случилось рядом того парня, то утонули бы оба. Спаслись. Или правильно сказать, спас. Коляску никто доставать из воды не стал. Ситуация простая и нелепая. Будьте осторожны, не теряйте бдительности. И отдельное спасибо тому парню. Здоровья тебе, мужчина. Спасибо за твое большое сердце. Кремезна тополя оперлася об будинок номер 2 на вулиці Корольова. Місцеві шоковані. Масивне гілля від найменшого вітру може впасти і призвести до людських жертв. Не кажучи вже про вікна, кондиціонери та газову трубу, яка живить весь будинок. З переляканими одеситами спілкувалась наша знімальна група. Ця кремезна тополя похилилася у понеділок о 2-й дня. Перелякані мешканці одразу вибігли на вулицю, переживаючи за своє життя. Дерева тут посадили ще у 75-му році. Відтоді за ними майже не стежили і не підрізали гілля. Останні 4 роки стали просто нестерпними, каже Ада Михайлівна. Літня жінка боїться за своє життя. А у нас, когда вот, ой, блин, большие ветра, у меня это дерево, и второе, бьет о кухню и вылетает на большое окно. Я всегда вот так вот стою и думаю, выбьет все окна. А кому обращаться? Все, що ми хотіли би зробити, ми повинні заплатити великі гроші. Вирішити проблему можуть лише у міськзелентресті. Там пропонують прибрати небезпечні дерева. Вартість одного – 3 тисячі гривень, кажуть місцеві. Таких грошей у них, звісно, немає. Тому поки доводиться переступати через страх, щоб вийти подихати свіжим повітрям. Обращалися і в поліцію, і в МЧС обращалися, то вот, куди. Да, еще мы еще в Зелентрест. Зелентреста и ответ есть. Это вот они нам такие суммы это вот выделяют со своего кармана, как бы это вот. Ага. У нас одни старушки. С кого здесь брать? Я что? Боюсь, потому что выходят старушки. Моей маме 96 лет. Она пока выползет из подъезда и дойдет до проезжей вот этой части, может рухнуть дерево и фенителя. Лишь надвечер после десятков звонков до спецслужб приезжает дельничный. В МЧС позвонил, 101 сказали, свяжутся с Зелентрестом. Завтра утром. Вот, если найдут вышку, приедут и все уберут. То, что тут газовая труба еще идет и над парадной. И сказали, что если кооперативный дом, председатель должен огородить, если ЖЕКовский, сообщить в ЖЕК, чтобы начальник ЖЕКа огородил все. На ранок після численних прохань одеситів дерево все-таки прибрали. Тепер лишається надіятися, що ще дві кремезні тополі не впадуть на будинок або на проїжджу частину. Олександр Тарасенко та Євген Руденко, сьомий канал. Пожежа у Нижньодністровському національному природному парку переросла в масштабне вогнище у плавнях Дністра біля села Маяки. Місцеві рибалки кажуть, не уявляють, як це сталося. Говорять, хтось із рибаків, то лі курив, то лі ще щось. Могло бути таке? Ні. Такого ніяк не може бути, щоб хтось курив і щоб десь вон там аж зажглося. Це відпадає. Знаєте, такий кошмарний. Вітер пішов сильний. И с той стороны начало гореть. И пошло оно туда, оно же ветер сильный. И оно начало уходить. Все. А сзади я не знаю, мне сейчас Андрей сказал, смотри, что делается сзади. Я говорю, не на себе. Полум'я перекинулося на територію Молдови. Локалізувати пожежу вогнеборцям вдалося лише о 20:30, а ліквідувати – о 8:38. Складність гасіння обумовлювалася неможливістю проїхати до осередків займання та погодою. Підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій могли лише відтіснити полум'я від дороги. За словами рятувальників, зайти далі, ніж на 700-800 метрів, не вдалося. Завдяки тому, що
йдуть великі пориви вітру, пожежа швидко підіймається по верху очерету і швидко поширюється на великі площі. Зайти і гасити пожежу вглуб немає можливості, так як тому техніка не підійде, рукавних ліній туди не вистачить. Сьогодні о 8 годині здійснено обліт літаком Державної прикордонної служби, за що Державна служба з надзвичайних ситуацій вдячна за таку можливість здійснити обліт повністю території, а загальна площа території складає парку складає більше 21 тисячі гектар. Встановлено декілька осередків пожежі. Додам, за цей рік це вже 7-ма пожежа на території Нижньодністровського нацпарку. Причину займання поки не встановили. Метровий телефонний кабель, знайдений Вороною, став причиною короткого замикання та обриву електролінії на Майдані Незалежності. Виявилось, птах звив гніздо на опорі та принес туди телефонний дріт. А вот я вот росики, говорит начальник ЖЭКа, я не знаю, кто он был там, или начальник РЭСа, говорит, что ворона туда внесла строить гнездо и замкнула. Ну это что-то какой-то бред, надо на кого-то съехать. Вот нашла кабель телефонный, закоротила провод, шлейф, петлю. Получилась дуга электрическая, которая повредила изолятор. Изолятор разлетелся, и провод упал. Здесь три линии. Для безопасности работ нужно отключить вторую линию, которую нужно, возможно, только отключить, когда нагрузки упадут. Это после 11 часов вечера. За словами співробітників Південного РЕМУ, знеструмлення прилеглих районів не буде. Наразі територію навколо місця аварії огородили попереджувальною стрічкою. Першим заступником голови Одеської облдержадміністрації став Сергій Паращенко. На апаратній нараді Максим Степанов представив його підлеглим. Сергій Паращенко на новій посаді завідуватиме напрямками житлово-комунального господарства, правоохоронних органів та громадської оборони. Також він відповідатиме за екологічні, будівельні та архітектурні питання Одещини. В нього є максимальна великий досвід щодо керівництва, в тому числі великими підприємствами аграрного напрямку. А ми знаємо, що в Одеській області, Одеська область – це в тому числі велика така аграрна область. Це по-перше. По-друге, в нього є великий досвід роботи, в тому числі керівником фракції, самої найбільшої фракції в Одеській обласної раді, ну, одної з найбільших. Також Максим Степанов спростував інформацію про свою відставку з посади голови ОДА. До цього в мережі інтернет деякі ресурси повідомили, що це пов'язано з ймовірними фальсифікаціями на виборах. Я не вмію робити фальсифікації, я не знаю, як це робиться, я не планую навіть в думках цього робити. Ніхто і ніколи навіть натяками не давав мені такого плану вказівок. Працюю на цій посаді, ніяких заяв про відставку писати не збирався, не збираюсь, тому все буде добре. Чули, але не знають, як користуватися. В Одеській області дослідили ефективність та наявність інструментів електронної демократії. Опитування проводили у 27 об'єднаних територіальних громадах. Із них про електронну демократію чули лише у 25. Одним із важливих інструментів є сайт органу місцевого самоврядування. Дослідження показало, що лише у 2 громадах із цим проблеми через відсутність інтернету. У каждого гражданина, у которого есть конституционное право участвовать в управлении своей страной, в том числе и в местном самоуправлении, расширились возможности для такого участия именно благодаря современным технологическим решениям, которые позволяют делать это в удобное время и в удобном месте. Лише за півгодини правоохоронці виявили 3 порушення правил дорожнього руху біля 117-ї школи. Батьки привозять своїх дітей на заняття та нехтують вимогами паркування. Аби виявити та попередити порушників, патрульні разом із чиновниками департаменту транспорту міськради та громадськістю сьогодні вранці провели рейд.
За півгодини було складено дві постанови, одна з яких – це пункт правил 11.3 «Рух по тротуару» і дві постанови – пункт правил 15.9 «Г» – це зупинка-стоянка на пішохідному переході. Такі порушення караються штрафом у розмірі 255 гривень, які передбачені Адміністративним кодексом України. Така перевірка неодноразова. Скоро на вулицях міста з'являться інспектори, які контролюватимуть правильність паркування. Департаменту транспорту надані повноваження для составлення постанов за нарушення правил нарушення парковки. Ми сподіваємося, що десь в течение місяця-полутора вже вийдуть наші інспектори з паркування, які будуть постійно знаходитися на центральних вулицях і постійно фіксувати дані нарушення. 750 гривень – це розмір монетизованої субсидії, яку держава виділяє на домогосподарство у 2019 році. Всього в Одеській області допомогу отримали більш ніж 136 тисяч домоволодінь. 22 тисячам відмовили. Тим, у кого є пенсійна картка, субсидія зарахована на них, а то, у кого нема, додому приносили 100 ноша. Усі непенсіонери зможуть отримати свою монетизовану субсидію у будь-якому відділенні Ощадбанку. Для цього потрібен лише паспорт та ідентифікаційний код. Немає жодної прив'язки до місця реєстрації громадянина. За словами Тетяни Дементьєвої, зекономлені під час оплати комунальних послуг кошти від монетизованої субсидії громадянин не повинен повертати державі. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 18 годині. А далі ефір 7 каналу продовжує проект «Лайв-студія». Я передаю слово своїй колезі.